Зустрілися з керівництвом житлового будівельного кооперативу «Морський». Щодо війни кооператив взяв на себе зобов'язання оновити розворотне кільце трамваю на 16 станції Великого Фонтану, що знаходиться поруч з їхнім житловим комплексом, що будується. Проте через війну кооператив поки не в змозі виконати угоду в повній мірі. На численне звернення громадян відновити рух трамваїв до меморіалу 411-ї батареї нами досягнуто домовленості з керівництвом кооперативу щодо дольової участі в роботах із влаштуванням тимчасового трамвайного з'їзду. ЖБК закупає матеріали, а Одеський міський електротранс виконує всі роботи. За прогнозами фахівців, для повноцінного запуску потрібно 2 місяці. Наразі вже розпочато розчищення колії від 12 станцій Великого Фонтану до меморіалу від Сміття та Парусків. Сподіваємося, що в новому році запустимо прямий трамвайний маршрут від Куликового поля до 411-ї батареї.